зараз ми тут на півдні Бахмута тримаємо місто, щоб не було кільця. Робимо вогневе враження, коригуємо різну арту від АГС до трьох семірок і навіть РСЗВ. Військовослужбовець з позивним Тесла. До війни жив у Києві. Має сертифікат пілота дрона. 24 лютого минулого року пішов до військкомату і вступив до лав ЗСУ. Зараз у батальйоні розвідки. Тут менше, тут він такий з металопрофілю. Ви ж картинку бачите чи ні? Так, картинка є. Для коректури сайт. Повтори. Місто Бахмут – це найгарячіша точка в Донецькій області, на східній лінії фронту. Поблизу тут так звані ЛНР та ДНР. За ними кордон з Росією. З території Луганської області, захопленої минулого року, російська приватна військова компанія «Вагнер» регулярно завозить нових бійців. Здебільшого це колишні в'язні, яких завербували для прориву української оборони. Канада, США та Велика Британія закликають визнати групу Вагнера терористичною організацією. Я сидів в колонії ІК-4 строгого режиму. Він сказав, ждете 3 тижні. Там він сказав, у вас буде оформлений документ, тобто амнезія і денежний виплат. Це 26-річний Олександр. Двічі судимий за крадіжки. Він родом із Липецької області Росії. Восени минулого року завербований ПВК «Вагнер». Увійшов до складу штурмових бригад під Бахмутом. В інтерв'ю відомому українському YouTube-каналу «Бутусов Плюс» Олександр розповідає, як потрапив у полон до українських військових. Утром командир сказав, що готуємося до штурму. Я вийшов сам перший, остальные сзади остались. Там шла лесополоса, получается, там позиции были. Началась перестрелка, я с окопа прыгнул, там я видел двоих сразу за 200-го. Я в окопе, где-то часа 2-3 посидел, бросил автомат, начал выползать, но я этой мужике все, я сдаюсь. Вже в лютому власник ПВК «Вагнер», російський підприємець Євген Пригожин, заявив, що закінчує вербування в'язнів. Також він наголосив, що взяти український Бахмут їм складно. До Нового року вже взяли б Бахмут, якщо б не чудовищна наша воєнна бюрократія, скажімо так, і не палки в колеса, які з'ються ежедневно. Прекращен прийом заключених в наші ряди, які... До этого выполняли героические задачи, сейчас продолжают выполнять те, кто с нами остался, те, кто еще не получил помилование. Если сегодня было бы 3-5 ЧВК «Вагнер» на разных направлениях, я думаю, что мы бы уже в Днепре носки полоскали. Дістатися до річки Дніпро. Це плани росіян ще з 2014 року. Відстань від Бахмуту до Дніпра майже 260 кілометрів. Зараз ви можете чути, як в районі села Опитне йде бій. Постійні обстріли, постійне стрілпотня. Битва за Донбас продовжується. Окрім постійного штурму українських позицій, ворог застосовує артилерію, міномети, реактивні системи залпового вогню. Це нескінченні обстріли як позиції оборони, так і самого міста, його житлових кварталів. Яка інтенсивність цих обстрілів? Переважно зранку, якщо десь 9-ї години він прощупує, тобто може робити пристрілочні постріли десь до 10:30. І зараз от ми з вами чуємо всі, зараз 13-та година, він знов робить якісь постріли. Ну це одиночно. Десь годину тому працював град. Військовослужбовець з позивним Джон. До війни працював інструктором з пейнтболу у Дніпрі.
добровільно вступив до лав ЗСУ у перші дні повномасштабної війни. Солдат батальйону розвідки. Робота дуже важка. Важка як на полі, так і в аеророзвідці, на всіх професіях, на всіх посадах, які займають військові. Всі бажано один одному допомагають в цій важкій роботі. Коригування арти, коригування роботи штурмових бригад, танкових з'єднань. Без очей взагалі дуже тяжко. Тяжко, і ти не бачиш, ти не знаєш, де зараз укривається ворог. По тилам, чесно, трохи бракує інформації, оскільки БПЛА збивають регулярно. Тобто вони теж налаштувалися, не пускають БПЛА в наші тили. І ми не пускаємо. Да? Тобто війна починається вже така десь на рівних. А ми маємо знайти ключі, як їх перемагати, бити в рази. Тому що війна на рівних нас не влаштовує, вона... Ми маємо бути такими Давидами, маленькими, але з пращою, з якимись винаходами, застосуванням дронів камікадзе, злагодженій роботі, да, така симфонія має, коли підрозділи один одного підтримують, підсилюють. Нам треба тут симфонія Моцарта, щоб перебити симфонію Вагнера. Бахмут, центральна частина міста, позаду мене міська рада, ворог постійно обстрілює місто з мінометки, зі ствольної артилерії, ворог атакує, але над містом майорить український прапор. Вони лишаються, а ми підскакуємо на двох машинах, за ними, забираємо їх і їдемо в більш безпечну зону, на західний. Добре. Кожного дня у Бахмуті десятки ворожих атак. Працювати тут небезпечно. Результат влучання ворожої ракети. Як ви бачите, центральна частина будинку просто відсутня. Між тим, серед руїн без опалення, світла та води у Бахмуті залишились люди. За даними міської ради, це майже 6 тисяч осіб. З весни минулого року тут почали евакуацію населення. Це кадри вже екстремального порятунку у листопаді. На виклик приїхали поліцейські разом із волонтерами. Чоловік з донькою 2 місяці прожили у підвалі. Покликали по допомогу після поранення. Ви де? А? Поранений, куди показуєте? У нас є медик, давай. Я колю і все делаю, вот. Документи бери, білок. Быстро. В этой сумке. Все забирай. Да? Все документы, все забирай. Все, выходи, на выход, бегом. Так, ну, да, все забирай. Ти обуйся нормально, зараз треба пробіжатися. Там всі люди. Побіжали. Давай, давай, давай. Давай, йдемо. Пошли, быстро. Давай. Давай, стартуємо! Поліцейські побачили ворожі дрони і зрозуміли, що почнеться обстріл. Тому евакуацію провели швидко, часу на роздум не мали. Одні з околиць Бахмута, найбільш спокійні, приїжджає гуманітарка, роздають чоловікам, жінкам, роздають гуманітарну допомогу.
Чесно, я не знаю, я б їх вивозив, вантажив ці буси і вивозив, тому що я бачу, що зараз відбувається на лівому березі. І я просто боюсь, що направо пройде та сама історія. О, дивись, хлопчинка, подивись, дитинка. Я спитаю. Привіт! А ви не хочете виїхати? Може вас вивезти? Чув? Ні, не треба. До війни Бахмутська громада об'єднувала 70 тисяч жителів. Майже 10% з них не хочуть залишати домівки. Серед них і продавчиня цієї крамнички. 57. Ви зажигалку? Так. Да. Вчера мне все уговаривали уехать. Куда я пойду? У меня мама с папой, папа, который плохо ходит на канале. Ребята, уезжаем туда. Жить дальше. А работа? Где? За что? Работа. Работа. Я пойду уборщица, только дайте работу. Костюм дынницы можно швешивать. Молодой человек, там сам столько прилетает. Вот. И почему мы должны из дома уезжать? Ну, эвакуация ездить, и волонтеры разные пропонуют. Жить переезжать. Потом. Молодой дети, человек. За что? Залишились ті люди, які не хочуть змін, їм просто, ну це така певна психологія. Люди, які, вони не патріоти там якоїсь території, вони от просто називаються отут, живуть і все, їх вже не вириш, їм всюди страшно. От спитаю цих жінок, вони ж ніколи там в Європі не були, вони не подорожували, вони бояться змін, вони не хочуть цих змін тотально. Через два тижні після цих зйомок з Бахмуту виїхала ще майже 1000 жителів. Валентина та її син Сашко виїхали з Бахмуту у жовтні. Безкоштовно волонтери привезли їх до Дніпра. Тут вони поселилися у шелтері. Притулок для переселенців організували місцеві волонтери-ріелтори. Я виїхала 24 октября. Уже не було у нас, я не знаю, місяця півтора на світа. И воды, наверное, столько же. Там, если нет света, автоматически кончается вода, потому что перестают работать насосы. То есть мы костры палили, кушать готовили на улице. Покупаться негде. Ни света, ни воды. Газ вообще 1 апреля выключили. Випробування для тих, хто на зиму залишився в Бахмуті, не тільки обстріли. Каже Валентина, люди живуть у підвалах без тепла. Із моїх знайомих усі виїхали. І виїхали намного раніше, ніж я. У восені, влітку виїхали. Ну, хто де? Сусіди з нашого дому, хто в Івано-Франковську. Ну, там в основному на Западній Україні, в Полтаві. Пані Тамарі 72. У Бахмуті вона жила до листопада. Не витримала, коли снаряд поцілив прямо в її подвір'я. Сказала сину, що треба збиратися. Роздала гусаків, качок та індиків сусідам і теж опинилась у дніпровському шелтері. Було бажання приїхати і вимитися, і лечь, пусть на матрасі, на полу, ну так, щоб в теплі і чистоті. Майже 5 мільйонів українців наразі перемістилися всередині країни. Точну кількість українців, які виїхали за кордон, назвати складно. Це майже 8 мільйонів осіб. Люди мігрують. 1,5 мільйона українців прийняла Польща, близько мільйона – Німеччина, 490 тисяч осіли у Чехії. І далі за кількістю українських мігрантів йдуть Італія, Іспанія, Британія, Франція та Туреччина. Окрім того, за даними Офісу Верховного комісара ООН, 2,8 мільйона українців потрапили до Росії та Білорусі. Це невеличке німецьке місто Геттінген. У 130 кілометрах півдню від Гановера. Геттінген – студентське містечко, і воно теж прийняло українців. Жителі Німеччини наразі відкривають для себе Україну. Повномасштабна війна сколихнула європейське суспільство. Ich habe selber über Bakhmut, über Bucha, über Irpin vor dem Krieg nie gehört. Історикиня Світлана Сувейка народилась у Молдові, знається на історії країн Східної Європи. Останні 10 років працює у Німеччині.
Die deutsche Gesellschaft entdeckt Ukraine durch Kriegsperspektive. Heutzutage ist Ukraine als wichtiges Thema der deutschen Gesellschaft geworden und mehrere Leute haben Interesse, über die Ukraine mehr zu lernen. В Геттінгене в університеті пані Світлана проводила лекції та семінари з історії України. Розказувала про підґрунтя конфлікту з Росією та як факти переінакшує російська пропаганда. Історикиня розказує, що бували зустрічі, коли приходило понад 100 осіб, хоча планували не більше 30. На семінари записувалися не лише студенти університету, а й місцеві жителі. Mein Fokus ist der Unabhängigkeit der Ukraine, die Geschichte der ukrainischen Unabhängigkeit. Und das überrascht die Studierenden. Sie erfahren über die ukrainische Volksrepublik in Zeiten nach dem Ersten Weltkrieg 1918, 1920. Dann erfahren sie über die Ukraine und die während dem Zweiten Weltkrieg, über die ukrainische Diaspora, über die der Unabhängigkeit der Ukraine von unterschiedlicher oppositionierender Gruppe unterstützt war. Und das überrascht die Studierenden, dass die Unabhängigkeit, die Verteidigung des Landes, was nicht Neues eigentlich, das gibt eine Kontinuität zwischen verschiedenen historischen Phasen, in denen die Ukraine ganz, ganz aktiv sein Land unterstützt haben und verteidigt haben. Не тільки дізнатися більше про Україну та її людей, а ще й згуртуватися та допомогти. Так пані Світлана описує настрій значної частини євроспільноти. В Саксонії, в Ляйпцигу створили цілу організацію задля допомоги переселенцям. Маріо Бауер – один із тих, хто щодня відповідає на питання людей у чатах, у вільний від роботи час. Ich denke, der Krieg in der Ukraine ist das Schlimmste, was der Welt passieren kann. Und ich habe es wirklich lange Zeit für unvorstellbar gehalten, dass so etwas passiert. Es ist nicht nur ein Krieg in Europa, es ist ein Krieg gegen unsere Werte, gegen unsere Ideen, gegen die Demokratie. Ich habe die Ukraine schon immer als sehr demokratisches und sehr fortschrittliches Land wahrgenommen. Und ich habe auch Russland immer als Land wahrgenommen, was der Vergangenheit entgegengerichtet war, die nicht modern sein wollten, die nicht Freiheit haben wollen. Und jetzt kämpft die alte Welt gegen die neue Welt. Und das ist das Schlimmste, was passieren kann. Die Ukraine verteidigt für uns unsere Freiheit. На мітинг щодо річниці війни разом з українцями вийшли і жителі Ляйпцига. Der Krieg in der Ukraine ist so ungerecht. Es gibt keine Rechtfertigung dafür und ich verstehe das nicht. Und ich weiß nicht, warum auch ein Jahr später immer noch nicht verstanden wird von russischer Seite, dass hier völkerrechtlicher Schwachsinn begangen wird, ein Massenmord begangen wird. Er ist illegal, er ist geächtet und ich finde es ganz grausam und furchtbar. Багато німців слідкують за новинами в Україні. Слухають виступи президента Зеленського і знають про наш Бахмут. В місцевій пресі часто пишуть про фортецю Бахмут. Вважаємо Бахмут нашою фортецею. Вважаємо наших героїв, які там пали, на жаль, героями. Якщо буде пришвидшена зброя, а саме далекобійна зброя, ми не тільки не відійдемо від Бахмуту, ми почнемо деокупувати Донбас, який був окупований з 2014 року. У нас є конкретика, що нам потрібно. Ми дякуємо всім державам, які на цьому шляху поруч з нами. Зустрічі з лідерами Євросоюзу у Києві. Закордонні візити та переговори «Рамштайн». Результат такої роботи – військова техніка для України. В Німеччині зараз вчаться українські танкісти. Наприкінці березня вони зможуть використати «Леопарди». А ще установки «Гепард», машини піхоти «Мардер» та американські «Бредлі». Наступний крок, який очікує Україна – це передача винищувачів F-16. А поки на фронті під Бахмутом – війна дронів.
Підрозділи українських пілотів переводять у спецроти та розширюють їхній штат. Артилерія та її очі не дають росіянам оточити Бахмут. В Бахмуті зараз проходить битва за кожний метр цієї землі. Ми намагаємось дати ворогу саме це зрозуміти. Це наша земля рідна, наших пращурів, козаків. І боремось з ними за кожний сантиметр цієї землі. Бої тяжкі. Вони переважають нас в артобстрілах, але ми не здаємося, все одно з ними боремося. Ось сюди веде дорога в центр від літака. Це вулиця Корсунського. І ми бачимо гору. Як тільки починається спуск з гори, перед тобою відкривається лівий берег дуже далеко. І ворог бачить нас, ми бачимо його. Вони застосовують протитанкові управляємі ракети для того, щоб не дати Збройним силам їздити по цій дорозі. І в цю історію вже попадали цивільні мешканці, які замешкались, зупинили свого Жигуля і отримали літящу ракету, яка ледь не загубила їхнє життя. Оцю дорогу нікому не раджу. Бахмут – дуже гарне місто, дуже маленьке, але затишне таке. Дуже багато троянд було. У нас дуже гарне місто. Ой, я не можу. Я собі забороняю думати, що було до війни, що буде далі після війни. Тому що, ну, це дуже складно. Тому живеш одним днем. Мені би хотілося повернутися, але я не знаю, буду я повертатися чи ні. Не знаю. Я сподіваюся, що все буде добре. Що слава Україні. Україна заживе, все буде добре. Я так хочу, в будь-якому випадку. Будемо сподіватися.